змінює світосприйняття і те, що ти думала, що цінне, зараз може бути взагалі непотрібним. Але насправді ті штуки, якими я займалась до війни, вони будуть актуальні і після, можливо, навіть більше. Мене звати Саша, я приїхала з Харкова. Було дуже багато прекрасних планів про роботу. Ми планували великий проєкт з Українським культурним фондом. Це повинна була бути дитяча книжка, яку ми розіслали в прекрасні села на Луганщині, на Харківщині та й загалом по Україні. Але зараз це явно не актуально. Ввечері 23 числа до мене в Харків приїхав друг з Києва, який в Харкові не був. І вирішив, що раптом почнеться війна, я прийду в Харків, хоч зараз подивлюсь на нього. Прокинулася о 4:50, напевно, від того, що я чую вибухи. Оскільки я живу десь в 30 кілометрах від кордону, то чути було дуже добре. Розбудила всіх, з ким ми про це говорили. Якось швидко закинула всі речі, мінімальний набор ліків та документів, і стартувала. Були дуже неприємні ранки перших, напевно, 2 тижнів. Коли ти прокидаєшся, бачиш, що обстріляли, наприклад, площу в Харкові, чи захопили Запорізьку АЕС. Я би не сказала, що це було прям страх, це була просто якась ненависть. Є відчуття якогось такого, що я роблю недостатньо. Довший час волонтерила в кінотеатрі Шевченка. І з колегами збирали всякі речі, відвозили їх на Харків для наших бійців, для тероборони, для всіх. Зараз я знайшла роботу і сподіваюся, вона буде десь хоча б на перший час тут. А насправді я якось більше переживаю за місто і за те, як воно там буде переживати війну. Бо дуже боляче дивитись, звісно, на ці всі вулиці, якими ти ходила щодня. Коли ти бачиш, що з ними зараз, то боляче і хочеться, щоб так не було. Мрії – це, звісно, повернутися додому, повернутися в Харків, зробити так, щоб рідні повернулися в Харків. І відбудовувати його. Да, можливо, доведеться навчитись мішати бетон чи щось іще. Приїхати, обійняти Держпром, а далі – робота.